25 жовтня 2015 року відбудуться місцеві вибори за новим виборчим законом. Чи обізнані виборці з новими правилами обрання депутатів та голів великих міст? Наскільки виправдані очікування, що виборці зроблять виважений і свідомий вибір? Відповіді на ці питання шукали учасники круглого столу, що відбувся у Східноєвропейському університеті імені Лесі Українки. 1 жовтня – останній день для прийняття рішення про реєстрацію або відмову у реєстрації кандидатів. Відповідно, вже 2 жовтня буде відомий перелік усіх учасників виборчих перегонів на Волині. І партійні виборчі списки, і кандидати на посади міських, селищних, сільських голів. Що очікувати громаді після місцевих виборів 2015? Про це говорили викладачі, студенти, експерти та журналісти, кандидати у депутати. Кожні вибори відбуваються за новим законодавством. А відтак український виборець до змін вже звик. Одна із найскладніших частин виборчих систем, які застосовуються на місцевих виборах 2015-го згідно закону, це пропорційна система, тому що з мажоритарною системою більш-менш все ясно. Так, хто більше, той проходить. З мажоритарною системою абсолютної більшості на виборах міських голів великих міст, більше 90 тисяч населення, це 2 тури. Це один із небагатьох позитивів цього закону, називають так, що великі міста заслуговують, щоб не просто хто більше набрав, ставав міським головою, а щоб це була людина, яка прийшла в другому турі і набрала більшу підтримку. Експерти кажуть, що вже відомі випадки підкупу та використання у передвиборчій агітації дітей, що є порушенням моралі. Часто доводиться у медіапросторі відстежувати приховану рекламу. За той період, скажімо, в який ми відстежували ще до моменту подання списків, з 17 серпня до 20 вересня, ми зафіксували в обласних медіа, в тому числі інтернет-виданнях, близько 200 джинсових матеріалів. Це насправді тенденція дуже нездорова. Це будуть перші вибори, які відбуватимуться за такою системою, де немає ані пронумерованих місць у партійних списках, ані депутатів-мажоритарників, які представлятимуть свої округи у місцевій раді. Незважаючи на те, який кандидат закріплений за округом, відповідно, відсотки отримує лише, тобто партія. І може статися так, що навіть ті кандидати, які в цьому окрузі ж набрали найбільшу кількість голосів, тобто виборці, яких підтримували, насправді можуть абсолютно не отримати мандату, тому що їхня партія не подолала 5-відсотковий бар'єр і, відповідно, не отримала права розподілу цих мандатів. Щоп'ятниці на Волинському телебаченні проводяться телерадіодебати, де відбувається інформування населення про підготовку та перебіг виборів. У місті ситуація фактично ідеальна, тому що є доступ до різних ресурсів, де можна почитати. А якби ми поїхали в село, і коли тобі член територіальної виборчої комісії каже, я шукаю кандидатів в депутати, бо в мене немає нікого, якщо у мене не відбудуться вибори на тих одномандатних виборчих округах, то в мене прийдеться, будуть перевибори, повторне голосування. І там є реальна проблема, там люди не цікавляться законом, там вони роблять так, як було колись. Для громадян головне прийти на вибори, зробити усвідомлений вибір і щоб політична сила, яка переможе, мала стратегію розвитку регіону.